Читайте в суботньому номері газети «Іскоростень». Танцювальний флешмоб, свято морозива, старовинний фестиваль та дзідзьо, які ще розваги відбуватимуться на День міста. День вишиванки. Як долучилися коростенці? Депутати ліквідували ЖЕКи. Деякі подробиці пленарного засідання 14-ї сесії Коростенської міської ради. Україна запроваджує санкції проти російських соцмереж. Хто попав у немилість? Безвізовий режим з ЄС. 5 порад, як підготуватися до подорожі. Є така професія – батьківщину захищати. Цей вислів про нього – активного, енергійного, з військовою витримкою та журналістським хистом. Петро Масюк – документальна оповідь. А також до вашої уваги літературна сторінка від місцевих майстрів художнього слова. Читайте «Іскоростень», нехай найгарячіші новини не обходять вас стороною.